День, здравствуйте. Как вас зовут? Скажите, откуда вы приехали? Доброго дня. Меня зовут Антонина. Приехала я из города Мариуполя Донецкой области. А скажите, как вы себя здесь чувствуете в Польше? В Польше чувствую себя дуже добре, тому що мені тут дуже подобається. А у вас есть планы? И какие они, если можно? Коротко. Плани ще не знаю, тому що поки що обживаємось, роздивляємось і дивимося, що буде далі. А ви приїхали давно вже? Приїхали в тому році, так, в жовтні місяці. Ви самі чи з сім'єю здесь? З родиною. З родиною. І з дітками, так? Да? Так, з дітьми, з мамою, з чоловіком, так, всі разом. Ну, в общем, вам здесь все устраивает, да? Все подобається, так. Ну, всего вам хорошого, спасибо большое. Дякую. До побачення. До побачення.